Без учнів та випускників школи мистецтв не обходиться жоден захід в нашому місті. А вихованці дитячого закладу примножують славу Коростеня, виступаючи на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. За успіхи та наполегливу роботу учні і викладачі неодноразово були нагороджені грамотами та подяками. Пишається випускниками і директор школи мистецтв Володимир Демиденко. Дорогі випускники, незабаром перед вами відкриється тисячі доріг, але кожен обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено. Наша школа мистецтв щастя виконала свою почесну місію. Долучила вас до джерела культури і духовності. Збагатила скарбами музичного мистецтва та гуманістичними цінностями. Прищепила паростки історичної пам'яті за велич нашої країни. Шановні випускники, вирушаючи у самостійну дорогу, візьміть із собою благословення батьків та вчителів. Напутні слова, які додадуть вам віри в завтрашній день, надії на власні сили, цілеспрямованості та сміливості у досягненні мети. За роки навчання в школі мистецтв юнаки та дівчата опанували хто скрипку, хто фортепіано, хто акордеон. І вже можуть продемонструвати глядачам концерт не гірше, аніж дорослі та досвідчені музиканти. Але головне, у навчальному закладі вони навчилися не тільки майстерності виконання, а й майстерності життя, впевнені педагоги. І немає значення, що свідомий вибір навчатися в школі робили не всі. Багатьох за руку у музичну школу привела мама чи бабуся. Але опанувавши інструменти, дужих до музики не залишилося. І хоча не всі випускники пов'яжуть своє життя із музикою, вона назавжди залишиться в їхніх серцях та вчинках, переконані у закладі. Та в глибині душі кожен викладач школи мистецтв мріє, аби його найкращий учень перевершив його у музичній майстерності. Талановитим випускникам 2012 року зал щедро дарував оплески та бажав щасливої творчої долі.